Ну а росіяни знову приплітають Україну до теракту у Крокусі. Цього разу на пропагандистському каналі з'явився сюжет із затриманими. На відео вони ледве говорять і дивляться в одну точку. Дехто взагалі не розплющує очей. У всіх стрільців одна завчена версія. Вони рухалися в сторону Києва, а вказівки їм дав чоловік з ім'ям Сайфуло. Говорять і про винагороду в 1 мільйон рублів. Почуємо, давайте. Он нам сказал, уезжайте в сторону Киев, и когда добьетесь за границу, недалеко от границы, бросайте свою машину и наберите меня, я вам дальше помогу. Должен был ждать деньги по 1 миллион рублей.